На ефірному годиннику 14:00. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії працює Олександра Дементьєва. Вітаю. З гранатою та мисливським обрізом в руках хотів напасти на жінку з дітьми. Поліцейські вже знешкодили зловмисника. Цього ранку в Подільському районі чоловік влаштував стрілянину. На подію швидко відреагували місцеві правоохоронці, котрі якраз проводили поруч відпрацювання власників зброї. Під час перемовин зі зловмисником той відкрив в бік копів вогонь та влучив у поліцейську автівку. Аби спіймати злочинця, вели план грім. За кілька хвилин правопорушник зайшов до чужого будинку та з погрозами вигнав господарів, а потім знову вийшов на вулицю та озброєний обрізом і гранатою попрямував до будинку, у якому мешкає жінка з дітьми. Аби уникнути смерті невинних, поліцейським довелося діяти радикально. Вони знешкодили зловмисника. Кокаїн, метамфетамін та канабіс – все це група злочинців збувала одразу через 5 віртуальних крамниць. Щодня наркоторговці заробляли щонайменше 50 тисяч гривень. 4 ділків розшукали та заарештували. Тепер їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Одразу 8 машин постраждали внаслідок падіння тополі. У дворі багатоповерхівки на Фонтанській дорозі 69А трапилось це опівночі, тож жертв вдалося уникнути. Найбільше дісталось автомобілям Nissan, Renault, Niva, Шкода та BMW, деякі буквально роздавило товстим стовбуром. В інших пробитий дах, пом'яті капот або багажник та вибите скло. У Верховній Раді збирають підписи за відставку Дмитра Разумкова з поста спікера. Вже навіть опублікували документ, в якому голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія запитує підписні листи. У регламентному комітеті Ради розповіли про подробиці процедури відставки. Для цього потрібно зібрати не менше, ніж 150 підписів. Далі питання винесуть на розгляд парламенту в сесійній залі через Погоджувальну раду. Після чого Разумков має представити звіт, а потім відбудеться обговорення та підсумкове голосування. Для відставки потрібно 226 голосів. Вперше Україна матиме власний павільйон на найбільшій технологічній конференції світу Web Summit 2021. Інвесторам свої стартапи представлять 14 команд. 10 із них відібрали та проспонсорували з боку Українського державного фонду стартапів. На Web Summit обговорюють тренди, обговорюють те, що буде відбуватися в технологічному світі, діляться успіхами. І круто, що в цьому році у України з'явилася можливість презентувати свої перемоги, своє бачення взагалі розвитку технологічного світу. Це пошук потенційних інвесторів для стартапів продуктових. І у цілому це імідж України, щоб вони бачили, що в нас є дуже креативні люди, дуже гарна економіка, яка дозволяє будувати компанії, будувати сервісні продуктові компанії та вивчати рішення, які ми будуємо в Україні, які користуються люди у всьому світі. Серед представників України на веб-саміт найбільше учасників із мегаполісів. Орієнтовно більше 80% – це Київ, і плюс найбільше місця – це Київ, Харків, Одеса – це приблизно там до 10%. Інші регіони – це решта. Веб-саміт 2021 проходитиме в Лісабоні з 1 по 4 листопада. Захід об'єднує 300 світових спікерів, 70 тисяч відвідувачів із понад 160 країн та більш ніж 1000 інвесторів. Деякі виступи експертів транслюватимуть онлайн безкоштовно. Ну і поки це вся інформація. Більше новин дивіться в наступному випуску о 16 годині рівно.